Дивовижна Хортиця. У Запоріжжі стартував благодійний проєкт, покликаний урізноманітнити дозвілля дітей соціально незахищених категорій та гостей з Луганської і Донецької областей. Відпочинок у наметовому таборі згуртував близько 90 прихильників активного дозвілля. До ритму похідного життя долучилися не тільки юні запоріжці, а й дітлахи з усього регіону та інших східних областей. Триденні заїзди діятимуть у три зміни – ночівля в наметах, цікаві майстер-класи, заняття з альпінізму, катання на надувних човнах та посиденьки біля вогнища. Все, аби урізноманітнити дозвілля. Дуже багато друзів знайшла собі. І каталась на лодці, і все таке, я вдома у себе такого не зроблю. Вчора пели. Приїжджали к нам музиканти, на гітарі грали. Ну, це просто не передати. Нужно здесь только побывать. Это вообще круто. Проект «Дивовижна Хортиця» став одним із 17 переможців конкурсу «Ми – це місто», що реалізовується в обласному центрі за сприяння металургійного комбінату. Конкурувати довелося з понад 120 учасниками. Організатори заходу переконані, оздоровлення у наметовому таборі піде дітям на користь. Вот такие мероприятия, они вырывают детей из обыденности, они развивают мышление ребенка, учат самостоятельности, учат преодолевать трудности. Вот в первый день дети прошли около 20 километров. Несмотря на то, что было достаточно тяжело под конец, тем не менее, они это преодолели, и когда они вернулись в лагерь, они были полны эмоций, они узнали много нового, они поверили в себя. Дети сюда подобраны из незащищенных социальных групп. Дети-переселенцы, что делает его наиболее актуальным и позволит детям просто провести полноценное лето в таком замечательном месте. До втілення задуму з відвідання юними мандрівниками перлини Запорізького краю долучилися близько 10 волонтерів. Вже невдовзі дебютанти першого заїзду повернуться додому, зберігаючи враження та нові знайомства.